часи постійного пресингу. Нехай спорт підтримає тебе. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійснені, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. І перевернути гру. Але Навс налаштовані своєю п'ятіркою. Десь забити. От, наприклад, зараз непогано пробуває у цьому епізоді. Поєдинку номінальний господарі. Це в нас Навс Динамо Академія. Арістарх Олександровський, третій номер. Дмитро Готовський, 17-м. Сергій Максимець, 9-й. Максим Новохацький, під 18-м. В'ячеслав Прудніков, 25-й. Олексій Чернишов, 20-й. Так, знаєте, такого доволі цікавого поєдинку ми з вами спостерігаємо. 8 хвилин доволі цікавого матчу. В цьому матчі забиває зараз Навс Динамо Академія. Знову він. Постріл. Непогано, да, і тут кидає одразу вперед. Голкіпер, непогано на академії, можна прострілювати, удар, впевнено, на Олександровського. Знову Максимець пропускає на нього м'яч, можна віддавати на пусті ворота, забивати, забиває. Відзначаємо його сейф, не дозволив забити четвертий гол. А ось, можливо, зараз поперечка. У нас Динамо Академія, тепер вихід 1-1. Майже вихід 1-1, можна голкіпера перегравати. Просто отак, будь ласка. Йдуть п'ятого. Вінсент, розуміючи, що треба забивати, а забиває просто Навс Динамо Академія. Навс Динамо Академія дуже просто так переграє свого суперника. Але чи дуже просто? Ось це питання. Наскільки вистачить нас на академію, на шостий гол вистачить точно. Просто навіть не святкують на 16-й хвилині. Сергій Максимець дубль робить. А 18-та хвилина поєдинку. Наш доктор, наш лікар, лікареса, ось, правильно казати, лікареса Вікторія дуже сильно хоче прокоментувати цей поєдинок і сказати, що у нас Навс Динамо Академія, наш доктор, наш лікар, лікареса, ось, правильно казати, лікареса Вікторія дуже сильно хоче прокоментувати цей поєдинок і сказати, що у нас Навс Динамо Академія забиває вже 8-й гол. Наш доктор, наш лікар, лікареса, ось, правильно казати, лікареса Вікторія дуже сильно хоче прокоментувати цей поєдинок і сказати, що у нас Навс Динамо Академія забиває вже 8-й гол. А може і зараз Вінсент заб'є? Чи зможуть вони це зробити? Простріл, удар, забили, будь ласка.
І все, на цьому перший тайм у нас закінчено. Йдемо на перерву. У другій половині вони точно не будуть лізти всіма силами вперед, будуть десь намагатися створювати свої шанси. Ну так от, будь ласка, о, знову він просто божевільний якийсь воротар команди Вінсент Максим. Максим Тивоненко, так? Удар з дальній дистанції, рикошет! Автогол. Зарахуємо як автогол. Нас дала академія. Може зараз пройти непогано. Простріл і забиває Прудніков. Щоб ви розуміли, не з лівої, а з правої. Нам академія прострілює, зараз гравець, і тут, в принципі, можливість для того, щоб забити, була. Ну, заряджений 25-й номер, В'ячеслав Прудніков, просто божевільні емоції, попри рахунок 8-2, друзі, 8-2, і ще хочуть, ще ось намагається забити. Футболісти ще намагаються якось на переклад. Зараз Олександровський. Просто божевільний удар з дальньої дистанції. Останні 2 секунди. Все, на цьому в нас поєдинок закінчений. З рахунком все ж таки 9-2, друзі, в нас закінчиться цей поєдинок.